Напередодні Різдва представники молодіжних організацій міста та Хмельницьке представництво Олімпійського комітету вирішили організувати різдвяний забіг. За словами одного з організаторів акції Владислава Гребенюка, забіг взимку вони організовують вперше. Сьогодні це не буде на швидкість чи на витривалість. Сьогодні ми будемо бігти в своє задоволення. Учасники будуть чекати 4 основних підстопи, на яких будуть їх очікувати різнопланові цікаві зупинки. Там колядки, там щедрівки, там різні флешмоби, рухомі, інтерактивні ігри. Це все для того, щоб ті учасники, які все ж таки виходять з зони комфорту, які сьогодні надягають якийсь різдвяний атрибут, мають можливість гарно провести сьогоднішній день. Молодь відгукнулася на пропозицію у соцмережах і долучилася до забігу. Співорганізаторка акції Леся Романюк вирішила взяти участь у дійстві, бо захотілося вражень та емоцій. Я думаю, що це буде класно не лише для тих людей, які будуть учасниками забігу, а також для людей, які будуть бачити, тому що скільки разів ми не робили якісь такі подібні свята в місті, завжди ти чуєш якісь такі позитивні відгуки, коли люди кажуть класно, класно, це мотивує до здорового способу життя, до гарного проведення часу. Хмельничанка Оксана прийшла на забіг зі своєю родиною та колегами. Про різдвяний забіг дізналася у соцмережі. Одразу вирішила, що візьме у ньому участь. Цікаво, коли є об'єднання, згуртованість, коли такі заходи гарні святкуються. Хочеться показати, що ми є цілий народ. А ви з ким сьогодні прийшли? Ми прийшли з цією сім'єю і з колегами. Її донька Вікторія каже, забіг сподобався своїми рухливими конкурсами. Хочеться гарно провести час. Всі рухливі, конкурси є різні і організованість така наша. Учасники різдвяного забігу отримали на згадку подарунки від організаторів. Леся Боровець, Дем'ян Цегольник. Новини Поділля Центр.